Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні я готую плов. Я взяла 250 грам рису довгозернистого, я вже його промила. Тут десь 390 грам свинини. Я порізала її на кубики, десь 1,5-1,5 см. Дві цибулинки, яких я зараз поріжу, три зубчика чеснока і моркву, яку я поріжу соломкою. Приступаю до приготування плову. Я його буду варити в мультиварці. У мене така вона старенька, але зі своєю функцією справляється. У мене тут є програма плов. Я вибираю її на 40 хвилин. Моя мультиварка почала грітися. Я наливаю трохи олії. Чекаю, доки вона розігріється, і буду додавати свинину. Тепер я додаю воду 0,5 літра. І додаю спеції. Обов'язково додаю куркуму, щоб плов мав жовтий відтінок. Чорний перчик. Перець горошком і сіль. Закриваю мультиварку, і в мене це буде тушитися хвилин 10. Потім я додаю рис і поставлю на нього зверху чесночок. Тепер, коли в мене м'ясо потушилося хвилин 10, я додаю рис. Стараюсь його рівно розділити, щоб не було ніяких горбів. Пропорція рису і води 1:2. Тобто в мене 250 грам рису і 500 мл води. Бачите, якраз два пальчика над рівнем рису вийшло. Тепер це все діло я закриваю і чекаю, доки моя мультиварка це все собі зварить. Ось такий шикарний плов получився. Зараз накладу його на тарілочку і покажу його поближче. Ось такий гарний плов у мене вийшов. Жовтенький, багато моркви. Моркви має бути багато. Дякую за перегляд мого відео. Буду рада вашим коментарям, лайкам чи підписці.